Вітаю, в ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Про що сьогодні розкаже журналіст нашого телеканалу, дивіться далі. Реабілітаційний центр – потрібна ініціатива. Медичні питання, проблеми та перспективи. Подвійне святкування – ювілей школи-інтернату. Підтримка футболу – угорці для закарпатців. Візитівка Закарпаття – найвисокогірніше озеро. Шаховий турнір – змагання за перемогу. В тісноті – куди подіти експонати. Верховна Рада ухвалила євроінтеграційний законопроект про оцінку впливу на довкілля. За нього проголосували 259 народних депутатів. Відповідно до закону, здійснення оцінки впливу на довкілля є обов'язковим у процесі прийняття рішення про здійснення планової діяльності, яка визначена цим законом. Зокрема, така оцінка обов'язкова до запуску нафтопереробних заводів, теплових електростанцій, видобування нафти та природного газу на континентальному шельфі. Друга категорія включає, зокрема, сільське господарство, лісівництво та водне господарство, видобувну і енергетичну промисловість, хімічну і харчову промисловість, туризм та рекреацію. Рішення з оцінки впливу на довкілля є обов'язковим до виконання. Володимир Колесніков пообіцяв переформатувати весь керівний склад контрольно-пропускного пункту «Тиса». Як ідеться у повідомленні, керівник Закарпатської митниці прийняв рішення про відсторонення та проведення службової перевірки стосовно працівників митного поста щодо порушення ними своїх посадових обов'язків. Як повідомив керівник митниці, порушники законодавства будуть відсторонені від своїх посад. На їх місці працюватимуть нові люди, які чітко усвідомлюють, що поставлені на службу для відстоювання виключно інтересів держави. Нагадаю, днями співробітники СБУ викрили механізм поборів, організований працівниками митного посту «Тиса» на Закарпатті за пропуск в Україну мікроавтобусів. За підсумками 9 місяців цього року Закарпатська область перевиконала планові показники місцевих бюджетів на 111,5% або на 203 мільйони 622 тисячі гривень. Лідер з перевиконання – місто Ужгород, плюс 27 мільйонів до місцевого бюджету. Виноградівський район – плюс майже 24 мільйони, Ужгородський район – плюс 21 мільйон, Тячівський район – плюс 18 мільйонів гривень та Мукачівський район – плюс 19 мільйонів. Найбільше перевиконання в процентному відношенні зафіксовано в селі Батраць Берівського району – плюс майже мільйон гривень. Водночас в області є і низка населених пунктів аутсайдерів. Так, село Новоселиця Виноградівського району виконало бюджет тільки на 76%. Село Мстичево Іршавського району – на 87%, село Лоза Іршавського району – на 88%. На Міжгірщині аутсайдерами є Лісковець та Негровець, на Тячівщині – Тюшка та Руська Мокра. Найменше виконання бюджету в процентному відношенні зафіксовано в селі Бадалово Берівського району – 51%. 3 жовтня комісія містобудівної ради Мукачівської міської ради надала дозвіл на початок ремонтних робіт у будівлі кінотеатру «Перемога» за адресою площі Кирила Мефодія, 3/2. Відбулося засідання архітектурного містобудівної ради при Мукачівському міськвиконкомі, де була мною надана проєктно-кошторисна документація на усунення тих недоліків, які були виявлені під час обстеження технічного стану об'єкта кінотеатру «Перемога». Прийнято рішення сьогоднішнього дня, і вже воно виконано, про відновлення роботи кінотеатру. На сьогоднішній день починаються ремонтні роботи згідно угоди з будівельною фірмою. Про що актом виконаних робіт буде повідомлено міську владу. Міська влада з розумінням віднеслася до відновлення роботи кінотеатру. І ми будемо далі працювати на благо наших містян. Орендар кінотеатру наголосив, якнайшвидше приступають до усунення тих недоліків, які визначила Комісія техногенної безпеки з надзвичайних ситуацій. Діяльність кінотеатру «Перемога» буде відновлена після проведеного ремонту та повторного виїзду комісії, про що буде повідомлено додатково. Орендар та колектив кінотеатру висловлюють вдячність міській владі за порозуміння. Ремонтні роботи в кінотеатрі вже розпочали. Діяльність кінотеатру «Перемога» буде відновлена після проведеного ремонту та повторного виїзду комісії ТБНС, про що буде повідомлено додатково. Зі старої котельні – реабілітаційний центр. В Ужгороді представники обласного осередку Української федерації спорту інвалідів збираються відкрити центр, де зможуть проходити реабілітацію особи з обмеженими фізичними можливостями. Що в планах у ініціаторів – дивіться у сюжеті. Без вікон, без дверей, а подекуди і без стін. Ось такий вигляд котельні в Ужгороді по вулиці Тихого. До сьогодні приміщення служило ужгородцям стихійною вбиральною і готелем для безхатченків. Однак тут обіцяють збудувати спортивний комплекс. Спочатку ми шукали місто ідеально,
Ми всі котельні обійшли по Ужгороді, ну, вибрали цю котельну. З 2013-го починали йому документацію робити. Землю вибивали в оренду. Міська рада давала нам в оренду 12 тисяч гривень. Спочатку 3 тисячі гривень в місяць, потім 12 тисяч. Майже 6 років поневірянь від установи до установи, низка звернень до міністерств, народних депутатів, міської ради, кілька десятків засідань сесії. І нарешті результат є. Котельню таки надали у безкоштовну оренду громаді. Роботи з будування реабілітаційного центру для людей з обмеженими фізичними можливостями розпочали. Дуже тяжкий шлях був, починаючи від того, як ми цю будівлю вибивали, земельну ділянку під нею постійне користування. Ну, самі розумієте, в нашій державі, щоб реалізувати якийсь проєкт, дуже важко, дуже багато бюрократичних перекон довелося здолати. Але багато людей йшли нам на зустріч. Виділено з міського бюджету аж 2 мільйони гривень, з бюджету Закарпатської обласної ради 500 тисяч гривень виділено і 1 мільйон гривень виділили з фонду регіонального розвитку Кабінет міністрів України. До того ж, майже 4 мільйони гривень виділили на роботи, які повинні завершити вже до кінця року. Роботи ми розпочали десь 10 днів тому. На сьогоднішній день йдуть роботи по демонтажу конструкцій. Тут залишається тільки голий каркас і плити перекриття. На сьогоднішній день по тому набору робіт, який ми дивилися, у нас є такі плани, щоб в цьому році приміщення спортзалу закрити контур, провести всі демонтажні роботи і зробити покрівлю. В Олександра Лизанця виникла ідея створити реабілітаційний центр ще кілька років тому. У закладі планують відкрити кімнати реабілітації і спортзал для різних видів спорту. Безкоштовно тут займатимуться і учасники АТО. На сьогоднішній день в Закарпатській області близько 74 інвалідів 3-ї і 2-ї групи. Тобто і сюди ми не будемо лише залучати інвалідів і учасників бойових дій. Сюди будуть приходити і діти, і дорослі, які мають фізичні вади, і молодь, яка захоче займатися відповідними фізичними вправами. У загальному для реалізації проекту потрібно близько 30 мільйонів гривень. Поки є тільки 4. Лише на проведення електромережі знадобиться 1 170 000 гривень. Наразі у міністерстві таки обіцяють виділити кошти після завершення першого етапу робіт. Сподіваються активісти на допомогу міської та обласної ради. Ні для кого не таємниця, що нині в Україні часто встановити справжню причину смерті надзвичайно складно, а подекуди навіть неможливо. Клінічні діагнози причин смерті не відповідають реальним, тобто немає точного визначення, від чого помер пацієнт, від хвороби чи від результатів лікувань. Днями під час проведення круглого столу в Комітеті охорони здоров'я на тему законодавчого забезпечення реформування судово-медичної експертизи були озвучені шокуючі результати експертного аналізу. Було проаналізовано 200 експертиз за період від 2012 до 2016 років. Судово-медичні комісії Головного бюро підтвердили висновки обласних бюро лише в 24% випадків. Тобто понад 3/4 посмертних діагнозів були свідомо чи несвідомо помилковими. Наразі Комітет з питань охорони здоров'я Верховної Ради України акцентує увагу на необхідності створення цілісної незалежної державної експертної служби, що буде здійснювати судово-медичну діяльність на прозорих і зрозумілих засадах організації роботи та буде забезпечувати потребу суспільства у неупередженому проведенні судово-медичних експертиз причин смерті, тяжкості тілесних ушкоджень у кримінальних провадженнях, по обвинуваченню медпрацівників у професіональних правопорушеннях тощо. Йдеться про дотримання прав і свобод кожного громадянина. Станом на сьогодні робочою групою Комітету охорони здоров'я підготовлено проект закону про Національне бюро судово-медичної експертизи. Документ визначає його основні завдання, права та обов'язки фахівців, проголошує основні принципи діяльності, найважливішими з яких є верховенство права, повага та дотримання прав і свобод громадян, законність, безсторонність та справедливість, а також політична нейтральність. Крім того, документ проголошує гарантії діяльності судово-медичної експертизи, деталізує діяльність експертів і визначає гарантії соціального захисту співробітників Національного бюро. Більше про це у підсумковій програмі «7 днів». Державна медицина нині значно поступається приватній. Мова йде не лише про діагностику хвороб, а й про стаціонарне лікування. Більше про досягнення, перспективи та проблеми у медичній галузі дивіться у наступному сюжеті. Підняти рівень медичної допомоги для закарпатців без участі влади – це хоч і нелегке завдання. Перший крок у цьому напрямку вже було зроблено під час зустрічі за круглим столом керівництва медичного центру «Діамет» та ужгородських лікарів сімейної медицини. Ми могли знайти ті можливості, де ми можемо співпрацювати. Існова мета нашої співпраці –
це підняти рівень медичної допомоги для наших краян, не тільки для міста Ужгорода, для Закарпатської області. І ми могли з вами плідно співпрацювати, щоб воно було позитивно для нашої громади і підняти можливість діагностичної медицини. В першу чергу для лікарів було презентовано всі наявні можливості лікування та діагностики в медичному центрі, серед яких діагностика, ендоскопія, лікування, урологія, хірургія, а також перспективи їх подальшого розвитку. Медичний центр охоплює всі види діагностики. Перше – це лабораторія, ви її бачили сьогодні. Друге – це у нас є можливість УЗД-діагностики, два кабінета. Променева діагностика, рентген-кабінет, ви бачили. Відеодіагностика. На сьогоднішній день запущено функціональне обстеження. І з грудня місяця у нас заплановано запуск МРТ. Під час розмови присутні визнали, комунальна медицина сьогодні не може надати якісні умови для лікування пацієнта, на відміну від приватних медичних закладів. Медичний центр «Діамет» тут лідирує серед інших приватних медичних закладів, адже є першим, який надає комфортне стаціонарне лікування. Це підсилюється і над сучасними діагностичними приладами, які є в наявності медичного центру. Більше того, приватні медичні заклади стоять найближче до так званої страхової медицини. Єдині в Україні медичні заклади, які можуть співпрацювати з страховими компаніями, це приватні медичні заклади, які мають можливість виставляти рахунки за свої послуги. Ми намагаємось в цій справі бути конкурентоспроможними по ціноутворенню, цьому приділяється велика увага, бо, повірте, нелегко конкурувати з закладами, які не знають, що таке податки, і в яких держава бере на себе весь тягар оплати комунальних послуг. Під час розмови керівництво медичного центру запропонувало присутнім лікарям сімейної медицини, які є першою ланкою у роботі з пацієнтами, співпрацю. Вона полягає у наданні всіх умов для проходження діагностики та лікування їх пацієнтів, а також працевлаштування лікарів за вільним графіком. Через кілька місяців в Україні може з'явитися відносно новий штамп грипу. Перша хвиля очікується вже в грудні. Епідеміологи кажуть, він не новий за своїми антигенними характеристиками, але імунітету саме до цього штампу у населення немає. У групі ризику – люди старше 65 років, люди з хронічною патологією, діти від 6 місяців до 5 років та школярі. За словами вірусологів, цей штам грипу здатен викликати ускладнення. Пневмонії, бронхіти також може загострювати такі хвороби, як бронхіальну астму, серцево-судинні хвороби. На Закарпатті та по всій країні піднялись ціни на овочі. За останні три тижні вересня 2016 року плодовочева корзина українця стала дорожча на 23,5%. Ринок починає реагувати на інформацію про неврожай продукції як у господарствах населення, так і в професійних господарствах, особливо звертаючи увагу на порівняно низьку якість продукції в цьому сезоні. Активізувалися і перекупники, які намагаються закупити обсяги картоплі для розміщення в сховищах і перепродажу за вищою ціною весняний період. А ось ціни на фрукти залишаються переважно стабільними. У сегменті яблук виросли ціни лише на промислове яблуко, яке не входить в плодовочеву корзину. Зарплата освітян зросте. У 2017 році відбудеться підвищення заробітних плат вчителів на 2 розряди по тарифній сітці, згідно якої оплачується робота працівників бюджетної сфери. Про це заявила Лілія Граневич. Зарплата вчителя буде зростати орієнтовно від 500 до 1200 гривень в залежності від кваліфікації та досвіду. Лілія Гриневич нагадала, що робота викладачів вузів починає оплачуватись з 15 по 24 тарифний розряд. Тоді як вихователі оплачуються з 8 по 12. Відтак вже у 2017 році оплата праці вчителя буде здійснюватись за 10-14 тарифним розрядом. Підвищення зарплат на 2 тарифні розряди коштуватиме держбюджету 4,5 мільярди гривень додатково. Два свята в одному. У Хусті відзначили 60-річчя від дня заснування Хуської школи-інтернату та 25-річчя перейменування її у гімназію-інтернат. Розпочалися святкування з відкриття барельєфу на честь першого директора навчального закладу Івана Магули, встановленого на фасаді школи. Більше про святкові заходи дивіться далі. Альма-матер не одного покоління днями відзначила пристойний ювілей. А це 60-річчя від дня заснування Хуської школи-інтернату та 25-річчя перейменування її у гімназію-інтернат. До слова, пам'ятний цей день не лише для багаточисельної кількості гімназистів, вчорашніх та сьогоднішніх, та потужного колективу навчального закладу, а й для всього міста та його мешканців. Дозвольте щиросердечно вас привітати з надзвичайною серйозною подією, яка відбувається
в нашому маленькому місті над Тисою, місто Хуст. Я радий вітати сьогодні і випускників цієї прекрасної школи, адже поруч біля мене стоять видатні люди України, люди, які зробили історію нашої держави, не тільки міста Хуста чи Закарпаття. Це професори, це кандидати, це багато-багато іменних людей, які поруч тут і яких немає. Розпочалися ж святкування із відкриття барельєфу на честь першого директора школи Івана Магули, встановленого на фасаді закладу, що по вулиці Карпатської Січі. Серед натовпу поважні гості, вчителі та випускники. Найперше згадала людину, ім'я якої золотими літерами викарбувалося в історії однієї з перших освітніх установ міста. Біографічні дані Магули Івана Михайловича. Так от, він народився 1923 року в селі Дубове, що на Тячівщині. Закінчив п'ятирічну школу, потім гімназію, потім університет. Ну, звичайно, у буремні роки він теж захищав нашу державу. Його талант проявився, коли він був призначений у 1956 році директором Хуської середньої загальноосвітньої школи-інтернату з виробничим навчанням. Рівно 10 років тому він відійшов у вічність, але живе у пам'яті своїх рідних, у пам'яті сотень випускників, які надзвичайно любили і шанували Івана Михайловича як свого рідного батька. Хочу вам дуже-дуже подякувати за все, за вашу любов, за все, що ви зробили, за прекрасну меморіальну дошку, за пам'ять мого татуся. Щире, велике, душевне спасибі. Почесну місію відкриття пам'ятного барельєфу виконали чинний директор школи Михайло Онофрей, випускник школи Федір Дубровка та донька покійного Івана Магули Наталія Магула. Тож педагогу-новатору, першому директору Хуцької гімназії-інтернату, почесному громадянину міста Хуст Івану Магулі відкрито і освячено барельєф, автором якого став відомий у краї скульптор. Працювати було складно. Це, в принципі, не тільки моя заслуга, це заслуга, яка колективна. Це колективний портрет. Хуцька гімназія-інтернат має на своєму рахунку чимало досягнень, відзнак та перемог. Одне з її надбань – її учні. Відтак саме посвятою у гімназисти й продовжилось святкування ювілею у Хуцькому районному будинку культури. Урочисто прозвучала і традиційна клятва гімназиста. Вступаючи до Хуцької гімназії-інтернату, обіцяю! Любити рідну Україну! Любити рідну Україну! Далі флешмоб у виконанні найменших учнів гімназії, концерт за участі гімназистів, численні виступи з привітаннями, подяки та подарунки. На Виноградівщині встановлюють особу тракториста, який проорав капітально відремонтовану міжнародну трасу. Між селами Неветлен-Фолу та Питер-Фолу місцевий фермер проорав плугом щойно відремонтовану дорогу М-26 Дяково-Вилок. Цей автошлях, який веде до єдиного на Закарпатті вантажного пункту пропуску на українсько-румунському кордоні, капітально не ремонтувався багато років. Та цього року на ремонт виділили 30 мільйонів. Для повного завершення ремонтних робіт залишилося нанести розмітку. Наступного тижня запланували урочисте відкриття дороги. Тракторист, який зіпсував дорожне покриття, шукають правоохоронці. Порушника чекає адміністративна відповідальність. На Виноградівщині вилучили 15 грам марихуани. 23-річний житель села Велика Палець наркотичну речовину ховав удома. 4 згортки фольги з 15 грамами сухої подрібненої речовини, зовні схожої на марихуану, хлопець тримав у шафах на кухні та в спальній кімнаті. Речовину правоохоронці вилучили та направили на експертизу. Спортивних шкіл на Закарпатті побільшає. Представники Угорщини та України підписали договір про спортивну співпрацю. В рамках такого співробітництва в усіх районах області планують відкрити своєрідні філії футбольної академії. Більше про майбутні плани партнерів дивіться далі. Вже не перший рік угорська сторона допомагає закарпатському спорту. Цього разу ініціювали підписання договору про співпрацю, що передбачає відкриття спортивних шкіл по всій території області. Уряду Угорщини є наміри про будівництво на території Закарпаття футбольної академії. Вони хочуть в першу чергу розвивати інфраструктуру, це будівництво тренувальних полів, будівництво гуртожитку,
тобто повноцінної тренувальної бази для молодих закарпатських дітей. Діти навчатимуться і гратимуть на території Закарпаття. Своєрідні філії академії планують відкрити практично в усіх районах області. Були присутні на підписанні договору і люди, які вже не один рік з власної ініціативи також підтримують розвиток спорту в області. Зокрема, виходить з Мукачева Крой Іван, який 30 років проживає у Будапешті, однак про рідний край не забуває. З його ініціативи і сприяння місцеві футболісти одержали 190 комплектів футбольних форм. Я підтримую футбольну команду, бо я тут виріс. І дітей треба десь пристосувати. І того має головне, щоб діти мали чим займатися. При підписанні договору був присутній і легендарний футболіст Василь Турянчик. Він наголосив, що дуже важливо виховувати і формувати футболістів з маличку. Вирощувати так, коли квітки вирощують, так і дітей треба за ними глядати, позирати, направляти, тому що... Другі требування зараз до футболу, отношення. Не так просто футболістом стати, як то ми думаємо. Приємно, що іноземці так опікуються українським футболом, який останні роки переживає не найкращі часи. Однак велика кількість запитань виникає до керівників спорту в Україні. Допоки такі проекти будуть ініціюватися з боку іноземців. І чому саме з-за кордону для закарпатських дітей повинні поступати елементарні речі, наприклад, форма? Якщо спорт в Україні живе завдяки іншим країнам, то про які результати на міжнародних змаганнях можна говорити? До речі, Закарпаття вперше за всю історію не має футбольного клубу, який би міг представити край у вищій футбольній лізі. Змагались за перемогу. В Рахові відбувся шаховий турнір серед вихованців тячівських та рахівських шахових клубів. Загалом участь в ньому взяли більше 80 учасників. Більше про інтелектуальні змагання дивіться у наступному матеріалі. За підтримки народного депутата Василя Потьовки, ще у березні на Тячівщині та Рахівщині були створені шахові клуби, де діти можуть займатися із тренерами абсолютно безкоштовно. Днями у Рахівському будинку культури відбувся шаховий турнір з-поміж вихованців цих клубів. Всього з 8 населених пунктів, всього учасників приймає більше 80 учасників, тобто 82 учасники. Дітки розділені на дві категорії – це категорія до 12 років і старше 12 років. Анастасія грає у шахи майже 8 років. Дівчинка каже, гра допомагає бути більш зосередженою і стриманою. До того ж, розвиває логіку. Хвилююся, особливо, коли береш участь у турнірах. Мені, наприклад, дуже подобається, коли виходять якісь красиві комбінації. Це прямо ж таке якось приносить насолоду від того, що тобі виходить грати і що тебе дійсно виходить, коли ти особливо перемагаєш у грі. А цьому хлопчику всього 7 років. Однак він вже показує неабиякі успіхи у такій, здавалося б, не дитячій грі. Завдяки шахматам я дуже багато маю грамот. А що тобі допомагає вигравати? Мені точність, спокійність і дуже добре думати. Своїх вихованців на турнір привезли тренери. Вони кажуть, завдяки підтримці у їхніх районах рівень гри у шахи неабияк зріс, так само, як і зацікавленість діток. Не всі будуть гросмейстерами, але шахи, ви знаєте, то позитив, де аналітику заставляє думати, осмислювати, це свого роду життя. Кроки треба всі звіряти. І тут думати, ну, це лише позитив. Головний суддя турніру каже, на Закарпатті шахи розвинені дуже добре. У нашому краї є 3 міжнародні гросмейстери, один із яких – олімпійський чемпіон світу. А серед учасників цього турніру, можливо, є наступний світовий чемпіон. До слова, діти грали за швейцарською системою. Кожен учасник грає там певну кількість турів, в даному випадку 7. І грає так, якщо ти переміг у першій партії, то наступну граєш тим, хто також переміг. Так потихеньку, там після третього туру двоє учасники мають по 3 очки, вони грають між собою. Хтось виграє, піднімається вверх. Тобто учасники в турнірі на одному рівні завжди грають. Тобто сильніші по ходу грають сильнішими. І так до кінця вони зграють 7 партій. Хто за ці 7 партій виграв більше матчів, той переміг турнір. Переможці турніру отримали багато корисних подарунків. Дітки отримають призові місця, значить, будуть нагороджені шаховими дошками, значить, далі буклети, книжки інформаційні, подяки, грамоти. На Закарпаття йдуть дощі та морози. Про це повідомили в Закарпатському обласному центрі з гідрометеорології. На більшій частині території області очікуються сильні опади. Подекуди шквалисте посилення вітру 15-20, на високогір'ї до 25 метрів на секунду. З 5 по 7 жовтня в гірських районах Закарпатської області на поверхні ґрунту та місцями у повітрі очікуються заморозки до 5. Також очікується підвищення рівня води в річках. Воно знаходиться на південно-західному схилі Чорногірського хребта, по якому проходить закарпатський туристичний шлях Карпатського біосферного заповідника.
Озеро Бребенску – найвисокогірніше природне водойма України – приваблює своєю красою та загадковістю тисячі туристів. Відвідала озеро і наша знімальна група, тож про справжню перлину Закарпаття дивіться у наступному сюжеті. Годину автомобілем по лісній дорозі ви потрапляєте на піший туристичний маршрут, який веде до озера Бребенескул. Відрізняється воно від всіх інших високогірних озер тим, що знаходиться найвище, а саме на висоті 1798 метрів над рівнем моря. На жаль, людський слід можна побачити і тут. Це проявляється в смітті, яке розкидано довкола озера, а також національний тризуб, який можна побачити на схилі гори, викладений з каменю. По сміттю довкола озера можна й побачити, що до нього навідується чимало людей. Є й такі сміливці, що залишаються біля озера на ніч. Серед таких і Аріна. Вона разом із чоловіком вдруге в Карпатах і не може намилуватись красою тутешньої природи. Другий мій похід, насправді другий взагалі похід, а Чорногорою теж другий. Ну, я вирішила почати з Чорногори. Минулого разу ми ходили від Петроса, говорили, і тоді ми хотіли йти до Бребенескула, тому що тут дуже красиво, але не дійшли через погодні умови, лише на Насамовитому і поверталися на Заросляк. А цього разу я вирішила і Піп-Іван вже відвідати, сходження здійснити на нього, і дійти до Бребенескула. Мабуть, це найвища точка, де я була, і найдовший шлях в гору, який я долала в своєму житті. Озеро таке бачу вперше, ну бачила Синевір, але це абсолютно інша природа, інші гори. І, ну, скажімо, думала, що дійду, і то буде мій фініш, я більше не зможу рухатися, але ти заходиш, і друге дихання відкривається, коли бачиш конкретно озеро, ти бачиш досяг цілі. Дивитись на саме озеро можна вічність, кажуть туристи. Його кришталево чиста вода так і манить до себе. І є навіть такі сміливці, які попри шквальний вітер та низьку температуру вирішують скупатися у його водах. На такій висоті в гірському озері перший раз. Взагалі на Кавказі купалася, ще коли мала була. А так кожен рік пірнаю в прорубь, коли морозно і вода супер. Взагалі, звісно, краса така, не можна порівняти. Це така вода гірська, вона ж живить здоров'я. Треба купатися, ходити в гори, треба в походи ходити. Тоді буде здоров'я. Як розповідають лісівники, озеро знаходиться на південно-західному схилі Чорногірського хребта, по якому проходить Закарпатський туристичний шлях Карпатського біосферного заповідника. Якщо подивитись на озеро з гір, які його оточують, форма озера дуже нагадує праву стопу людини. Це одне з найвисокогірніших озер в Карпатах. І сюди проходить маршрут, недалеко звідси проходить хребтом Закарпатський туристичний шлях. До нього можна добратися як із хребта, який ділить Закарпатську і Івано-Франківську область, це Закарпатський туристичний шлях, це є хребет Чорногора. Ну, можна також добратися із найближчих сіл, куди тече вода з озера Бребенескул, потік. Найбільша глибина озера становить близько 10 метрів. Місцеві та туристи, захоплюючись чистотою води, без жодних вагань використовують її як питну. Однак, на жаль, людський фактор відіграє і тут вирішальну роль. Сміття довкола озера, зміна рельєфу від наметових містечок та вирубані сосни для розпалювання вогнища не з найкращого боку показує мальовничий куточок природи. Букові праліси Закарпаття можуть стати частиною всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. На виконання доручення Комітету в справах всесвітньої природної спадщини Міжнародна спілка охорони природи направила експерта з Японії Куміко Йонеда до Національного природного парку «Зачарований край» для обстеження номінованого об'єкту букових пралісів та старовікових лісів на їх відповідність вимогам всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Незалежний експерт вже обстежила праліси Національного парку, а після цього зустрілася з місцевою громадськістю та науковцями. Рішення щодо віднесення букових пралісів НПП «Зачарований край» до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО буде прийнято у червні 2017 року. Цінні експонати в неналежних умовах. Виноградівський районний історичний музей вже тривалий час ділить приміщення ще з кількома центрами дозвілля і немає окремої будівлі. Через це під час виставок усі експонати у залі просто не вміщуються. Більше про проблеми музею у наступному матеріалі. Виноградівський районний історичний музей щомісяця представляє широкому загалу роботи місцевих митців. Однак із кожним днем робити це стає дедалі важче, адже приміщення занадто мале та не пристосоване для цього. Справа в тому, що музей ділить приміщення ще з кількома центрами дозвілля і немає окремої будівлі. У нас велика проблема в нашому музеї приміщенні. Ми знаходимося в приміщенні, яке видане нам в користування міською школою номер 1. Це третій поверх. Ми робимо виставку.
ми мусимо згорнути частину експозиції, використовувати експозиційні вітрини. І це трошки заважає. З кожним роком туристів, які відвідують музей, стає менше. Хоча тут чимало цікавих експонатів, які висвітлюють історію Виноградівщини. Та через неналежні умови туристичні агентства не включають відвідування музею у свої туристичні маршрути. Експозиція чудова, нам подобається, немає під'їзду, немає входу, ми туристів не привезли. Директор музею разом із працівниками власними силами намагаються підтримувати музей на плаву. Адже допомоги від держави вони не отримують. Все тримається лише на ентузіазмі працівників. Та доки його вистачатиме, питання часу. Таким побачили день сьогоднішній журналісти нашого телеканалу. Дякую, що довіряєте. До зустрічі в наступних випусках.